появилась информация, я бы сказал, уже информация про то, что якобы Копичинский ВК-112 в колонии введены специальные войска и пройшло масове побиття засуджених осіб, які відбувають покарання до позбавлення волі. Що на самом деле сталося? Я хочу, щоб ви знали правду, справедливу інформацію, бо я хочу вам сказати, що всі представники адміністрації установ і Тернопільської області, і в принципі цілої України, а їх є 173 установи, діють за принципом. Таким, якщо ви були в Бухенвальді, великими словами і літерами там написані золоті слова, які стосуються кожного із нас, політика, громадянина, депутата і в тому числі засудженої особи тимчасово. Справедливість тільки де порушує несправедливість суду. Оцей лозунг є святим для працівників адміністрації установ. В чому? Тому що по-другому діяти неможливо. І я далі зупинюся в двох словах і скажу про суть, що пройшло на самому ділі. Але я знаю, що багато депутатів і не знають, де ці колонії знаходяться і ніколи не були, за виключенням, може, окремих осіб. Тому я хотів коротенько дати характеристику щодо установи ВК-112. Це колонія посиленого режиму по старому виконавчому кодексу. По новому кримінально-виконавчому кодексу це середнього рівня безпеки. Де а. відбувають покарання за особливо тяжкі злочини, засуджені із всієї не тільки Тернопільської області, а всієї України. На даний час колонії утримується 972 особи засуджені. Якщо давати по статейному віку, то я можу сказати так. Десь 250 чоловік – це завбивство, стаття 115, частина 1, частина 2. Далі – крадіж – 185 чоловік, грабіж, розбой – біля 300 чоловік, бандитизм – 17 чоловік, зґвалтування і інші хуліганства – десь порядка 60-70 чоловік. І інші посадові злочини – десь порядка 50 чоловік. Тобто хабарництво, дача взяти, получення взяти, так далі, так далі. Тому, якщо по віку, щоб ви мали уяву, то по віку десь практично 70% – це люди від 20 років до 30 років. Пенсіонери всього у нас, які більше 60 років, тільки 12 осіб, тобто після 60 років. Колонія оперативного плану завжди була управляємою, вона і є управляємою, відповідно займається виробництвом. До речі, ми виробляємо багато різноманітної продукції. Кожен рік ми затверджуємо регіональну програму, хоча цього недостатньо. Тому, що стоїть задача, от 1000 осіб відбуває покарання. І стоїть задача і завдання, кожен засуджений повинен працювати і заробляти мінімальну заробітну плату. Складне ремесло. Там не кожен може працювати. За таку мізерну плату. Я вам хочу сказати, що сьогодні прапорщика зарплата по першому року служби складає у нас 1450 гривень. Офіцера, молодого офіцера, який приходить до нас лейтенант, 2100 гривень. Будучи, як мені говорять, не знати, хто відбуває покарання, чи той офіцер, чи відповідно та особа, яка там повинна по закону відбувати покарання. Складна, многонапитка, йомка служба і праця. Що на самому ділі прийшло? Значить, згідно рапорту, затвердженого головою Державно-прицерної служби, кожен рік житомирський спецназ проводить відпрацювання. Мається на увазі тактичні навчання, також спеціальні навчання. Це, наприклад, буря-1, вдача засуджена, буря-2. Заклад заручників, буря-3, скажімо, пожар і так далі на об'єкт. І тому, чому житомирський спецназ? Тому що Житомир – це центр, який обслуговує всі західні області України. І по разу вони приїхали, відповідно, 15 осіб. І по плану, план затверджений, відповідно, було інформовано
обласну і районну прокуратуру, Усятинську обласну прокуратуру, про те, що на території Копичинецької ВК 115 планується проведення таких заходів. Наш перший день, 26 числа, був проведений загальний обшук в житловій зоні, відповідно на предмет вилучення заборонених предметів. На другий день, відповідно, було проведено обшук ДІЗОН, ПКТ і ДПК. Тобто я скажу таких, як каже колись генерал-полковник маминим язиком, що на території великої колонії, хто був, є маленька тюрма, є ДІЗОН, це якщо поставити знак до рівня, це та ж увага, що в армії. ПКТ і дільниця посильного контролю. Це для тих осіб, які порушують систематично закон. А таких осіб із 1112 колонії, які являються згідно чинного законодавства, зносили порушниками режиму утримання. 94 чоловіка. І коли тільки працівники спецназу і адміністрації зайшли на поріг об'єкту ДІСОПКТ, 3 засуджених, 4 це практично порізали собі вени лезом для бриття, тому що їм положено поцарапали. Це стало зразу такою дійсною, чому? Тому що не секрет, що сьогодні є певна кількість засуджених, які всупереч закону мають мобільні телефони. Різним способом вони приходять до них, перекидом, заборонених предметів і так далі. Адміністрація колонії вилучає ці, як правило, підтягують до безстрамної відповідальності. Хоча телефонні розмови засудженому на згідно діючого законодавства положено кожен день. Якщо в нього є гроші на особовому рахунку, він може телефонувати будь-яку країну світу. Будь-яку країну світу. По коду набирає та сама стоять апарати телефонні, він набирає його дзвонити. І ця інформація стала, вже інформація стала достоянням, так сказати, преси. Займається спостереженням за дотриманням законодавства в цих установах. Разом з тим працює спостережна комісія, яка, наприклад, і на рівні обласної адміністрації, на рівні міської ради, займається моніторингом розмежування, наприклад, колишніх пов'язаних і таке інше. В цьому році відбулася виїзна колегія Державного комітету з питань виконання покарань саме на базі Тернопільської області. Фактично представники всіх управлінь виконання покарань України з'їхалися саме на базі Тернопільської області, оглядали наші здобутки в цій, скажімо, справі. Було відзначено високий рівень матеріально-технічної бази, ну і велику високу кваліфікацію персоналу. Але я би хотів звернути увагу присутніх на ті цифри, які вже були озвучені. Павло Степанович, наприклад, цифра 48% витрат, які є заплановані в кошторисі установи. Ви пам'ятаєте про відпущення підсвітлення, наприклад, військових вчителів? Оце ми десь напрямуємо з того, щоб люди відпочати від світла приватними компаніями, які забезпечують енергопостачання і тюрем та колонії. Це дуже серйозне питання, якраз, яке потребує включення як депутатського корпусу місцевого рівня, так само як депутатського корпусу Верховної Ради. Таки відбувається турбота за нашими в'язнями, що вони наче в раю перебувають, але я не ставлю собі за мету десь виправдати людину, котра несе відповідальність за злочин, який вона вчинила. Вона не має, повинна нести цю відповідальність, вона повинна бути, перебувати і достойно витримати цей період в житті. Але наше завдання, якраз після того, як людина вийде з цієї тюрми, щоб вона стала соціальним суб'єктом, котрий буде здатний продовжити своє нормальне життя, буде працювати над тим, що буде турбуватися за свою сім'ю, буде турбуватися за свою родину, а не буде знову злочинцем. Внаслідок того, що в неї буде, вона буде покалічена, або вона стане рецидивістом. Тому, шановні друзі, в даному випадку так ми говоримо про людину, яка відсиділа майже вже 5 років ув'язнення. Так вона відсиділа цей термін ув'язнення за розбій чи хуліганство, бійку. Але ми сьогодні маємо перебувати в умовах, коли звертається людина, котра, для котрої залишилося ще кілька місяців для того, щоб вона вийшла на волю. Внаслідок чого 5 років вона перехворіла на туберкульоз. Про це не хочу сказати, пан Лосик.
Він не хоче говорити про те, що було побиття і має місце побиття, і чоловік сьогодні перебуваючи хворим на туберкульоз, він перебуває сьогодні в так званій ямі, де відбувають покарання за дисциплінарні порушення або ізолятори в підвалі, на півсторонні приміщення. Він сьогодні до нас не звернувся з тим, щоб підняти питання, вирішити проблему очисних споруд. А він мене звинуватив в тому, що я чуть не злочинив. Тільки через те, що я підняв звернення людини, яка перебуває в ув'язненні. І наступне. Ви знаєте, щодо об'єктивності, я би хотів також на цю тему говорити. Але цікава ситуація. От великий політик, голова постійної комісії з питань правоохоронної діяльності, законності, каже, що мовляв необ'єктивну інформацію. Але великий політик, голова комісії не запросив ні батьків, не отримав ніякої інформації, навіть спитав, звідки взявся Багіров, який приїхав на звернення, власне, батьків. Коли таки відбувається турбота за нашими ув'язненими, що вони наче в раю перебувають, але я не ставив собі за мету десь виправдати людину, котра несе відповідальність за злочин, який вона вчинила. Вона не має, повинна нести цю відповідальність, вона повинна бути, перебувати і достойно витримати цей період в житті. Але наше завдання, якраз після того, як людина вийде з цієї тюрми, щоб вона стала соціальним суб'єктом, котрий буде здатний продовжити своє нормальне життя, буде працювати над тим, що буде турбуватися за свою сім'ю, буде турбуватися за свою родину, а не буде знову злочинцем. Внаслідок того, що в неї буде, вона буде покалічена, або вона стане рецидивістом. Тому, шановні друзі, в даному випадку так ми говоримо про людину, яка відсиділа майже вже 5 років ув'язнення. Так вона відсиділа цей термін ув'язнення за розбій чи хуліганство, бійку. Але ми сьогодні маємо перебувати в умовах, коли звертається людина, для котрої залишилося ще кілька місяців для того, щоб вона вийшла на волю. Внаслідок чого 5 років вона перехворіла на туберкульоз. Про це він хоче сказати пан Носик. Він не хоче говорити про те, що було побиття і має місце побиття, і чоловік сьогодні перебуваючи хворим на туберкульоз. Він перебуває сьогодні в так званій ямі, де відбувають покарання за дисциплінарні порушення або ізолятори в підвалі, на півсторонні приміщення. Він сьогодні до нас не звернувся з тим, щоб підняти питання, вирішити проблему очисних споруд. А він мене звинуватив в тому, що я чуть не злочинив. Тільки через те, що я підняв звернення людини, яка перебуває в ув'язненні. І наступне. Ви знаєте, щодо об'єктивності, я би хотів також на цю тему говорити. Але цікава ситуація. От великий політик, голова постійної комісії з питань правоохоронної діяльності, законності, каже, що мовляв необ'єктивну інформацію. Але великий політик, голова комісії не запросив ні батьків, не отримав ніякої інформації, навіть спитав, звідки взявся Багіров, який приїхав на звернення, власне, батьків.